Однак незабаром Німеччина покаже, що вона ніяк не зацікавлена в суверенній Україні. Генеральною репетицією для німецько-совєтської колаборації у час війни стануть події довкруги Карпатської України. В кінці 1938 року Чехословаччина нарешті погодилася виконати зобов'язання, які вона взяла на себе у 1919 році, підписавши Версальський договір. І надала автономію східній частині своєї території, населеній українцями. Після демократичних виборів Сойм Карпатської України проголосив незалежність 15 березня 1939 року. Головою був обраний отець доктор Августин Волошин. Того самого дня Гітлер та його тогочасні союзники Угорщина і Польща захопили різні частини Чехословаччини. Карпатська Україна першою в Європі збройно виступила проти німецьких планів. Недавно створена Карпатська Січ не могла зрівнятися з угорською армією, яка за кілька днів зайняла територію Карпатської України і просунулася до польського кордону. Документи свідчать, що Гітлер дозволив окупувати Карпатську Україну не тільки для того, щоб приєднати собі Угорщину як союзника, але також, щоб показати Сталінові, що Німеччина не підтримує повстання незалежної України. Падіння Карпатської України допомогло покласти шлях до угоди про ненапад із 23 серпня та договору про дружбу і кордони з 28 вересня 1939 року, які підписали у Москві Молотов і Ріббентроп. 1 вересня Німеччина напала на Польщу. Почалася Друга світова війна. Друга світова війна пройшла три чіткі етапи. На першому етапі з вересня 39 по 41 рік нацистська Німеччина і Совєтський Союз були партнерами. Вони не були офіційними союзниками, але вони були дуже виразними партнерами. Я б сказав, партнерами у злочині. Вони не тільки поділили між собою Польщу, яка перед тим була однією з держав-союзниць, але і Совєтський Союз, і Німеччина напали на своїх сусідів. Німеччина за два роки захопила, здається, 8 європейських країн, а Совєтський Союз завоював 5 країн. 17 вересня 39 року Червона армія вторглася в східну частину польської держави, а німці відступили до лінії, про яку була домовленість у пакті Молотова-Ріббентропа. Ситуація у Польщі на початку війни в 1939 році була дуже складною. Нацисти захопили західну частину Польщі, а Совєтський Союз окупував східні землі Польської Республіки, які включали Західну Україну. Перші дні того, що совєти назвали визволенням Західної України, пройшли у святкуваннях. Львівський оперний театр був заповнений примусово зібраними так званими представниками народу, які проголосували за приєднання до Совєтського Союзу. Вільного народу Західної України! Ми, народи Західної України, увійдуть в склад великої сім'ї Українсько-Радянської Соціалістичної Республіки! І тільки от через деякий час ми зрозуміли, що окупація змінилася ще 100 крат гіршою. За неповні два роки совєтської окупації у Західній Україні більшість із понад 40 тисяч ув'язнених була страчена, а поверх мільйона вислано в сибірські концтабори. Ці країни опинилися перед неможливим вибором. І з обох боків були вбивства, геноцид, утиски, і виходу не було жодного. Якщо ви втікали на схід, то потрапляли в лещата совєтського гніту. Якщо ж ви обирали захід, то наражалися на нацистів. Українці навчилися виживати в умовах окупації. Намагаючись захистити себе у захопленій німцями частині Польщі, українці створили Український центральний комітет на чолі з професором Володимиром Кубійовичем. Проте німці дозволили комітетові провадити лише гуманітарну роботу. Він не мав ніякої політичної чи адміністративної влади.
Незважаючи на ці обмеження, українці продовжували свою справу. ОУН і уряд у екзилі почали готуватися до збройної боротьби за незалежність. 15 квітня 1940 року в Парижі уряд у екзилі оприлюднив заяву, в якій підтримував Францію та Англію в цій війні і закликав українців всього світу об'єднатися в боротьбі проти обох імперіалізмів – російського і німецького, совєтського і нацистського. Проте невдовзі Совєтський Союз, партнер нацистської Німеччини, перейде на протилежний бік і стане партнером західних альянтів. А надії українців на те, що Захід підтримає їхню незалежність, буде перекреслено. На другому етапі війни розподіл сил змінився. Сталін і Гітлер, які були партнерами у першій частині війни, стають ворогами. Гітлер мав свої плани щодо України, житниці Європи. Німеччині був потрібен простір, і Україна з її родючими землями і природними багатствами мала стати новим німецьким раєм, цілковито заселеним панівною німецькою расою. «Мені потрібна Україна», – сказав Гітлер, – «щоб ніхто нас більше не морив голодом, як це було в останній війні». О 3-й годині ранку 22 червня 1941 року Гітлер почав операцію «Барбаросса». 3,5 мільйони німецького війська, до яких долучилися румунські, італійські та угорські частини, напали на Україну, Білорусь та Литву на західному кордоні СССР. З першого ж дня вони збомбили Львів, Одесу і Київ. Через 10 днів після інвазії Сталін завів тактику випаленої землі, внаслідок якої відступаючі совєтські війська спустошать Україну. Все цінне майно, харчі, зерно і паливо, яке не вдасться евакувати, має бути знищено дощенту. В районах, окупованих ворогом, партизанські загони повинні підпалювати ліси, склади і транспортні засоби. Залишаючи Україну німцям, большевики забирали з собою на Схід все, що могли – зерно і худобу, кваліфікованих робітників і вчених, обладнання і заводи. Те, що вони не могли забрати, вони нищили, підриваючи залізничні мости, шахти і найбільшу в Європі гідроелектростанцію – Дніпро ГЕС. Коли у вересні 1941 року німці війшли до Києва, місто стало для них величезною пасткою. Відступаючи, совєтські військовики заклали понад 10 тисяч мін і почали підривати на відстані цю вибухівку, сховану в готелях, на головній пошті, в радіоцентрі, навіть в історичних пам'ятках, в тому числі й у святині з 11-го століття. Проте найжахливішу жорстокість комуністичного режиму було виявлено тоді, коли німці по всій Україні відкрили в'язниці. При відступі Совєти, КГБ, як його називаємо тепер, тодішній НКВД, вбили багато в'язнів, а серед них були сіоністи, значне число українських націоналістів і багато тих, кого заарештували просто за те, що вони були визначними особами, а не хотіли співпрацювати з Совєтами. За свідченням німців, головна тюрма була по кістки у крові. Ну, той, хто бачив таке явище, той в житті ніколи не забуде. Це були люди справжньо помордовані. А саме, то були відрізані язики, носи відрізані, вуха відрізані, в жінок груди повідрізані, ноги поламані, руки поламані, очевидно, під час допитів, руки пов'язані колючим дротом. Це все було розкладено, і прийшли люди, це навколишніх сіл. Прийшли люди, подивилися на цих помордованих людей. Як свідчать совєтські документи, лише у перших тижнях війни НКВД закатувало на смерть поверх 22 тисячі українських політв'язнів.
Микола Куделя був політв'язним у Луцькій тюрмі, монастирі 17-го сторіччя, що правив за в'язницю трьом режимам. Куделя дивом врятувався під час масової страти большевиками 2000 людей у цій же тюрмі. Анкебедисти, коли почалася війна 22 червня, то вони 23 червня вивели всіх в'язнів з камер, вивели всіх політичних і ставили до тієї стінки, і все була команда плотній, плотній. На Мурові були встановлені кулемети. І з вікон з другого поверху НКВД-сти скидали в'язки гранат. Те все. І от на цьому подвір'ї все масакрували.